Екстратерм льодяники. Екстрасила для вашого горла. З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК Тева. Якість від Тева. Коліно крутить. Куди прилів? Силу відчув, про біль забув. Чому мовчиш? Горло болить? Так, боляче відповідати. Синку, тобі потрібен Зіпелор спрей. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор спрей допомагає. Правильно, від болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей вгамує горло у дітей. Зіпелор при болю в горлі. І сніданком треба з'їсти 3 морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік, зелень, ківі, яблук пару, сливу, апельсин, томати, грушу, мед, горіхів різних, фетус, пашу і цукіні. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітром Плюс. Збалансований комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д. Необхідний плюс для підтримки імунітету в одній таблетці. Вітром Плюс. Ого-го, скільки користі! Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Олідетрим – вітамін D3. Завдяки системі Віквол Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму. Купуй акційний Lion, Nuts або KitKat та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей – склянка води та парацетамол-дарниця. Парацетамол-дарниця – ти і температура – не пара. Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Першим кашляти почав чоловік, а коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. Рапіра 200 з перших днів кашлю, Рапіра 600 при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Закреп, біль в животі, спазми та здуття. Страждаєш на закреп? Закреп. Не можу сходити до туалету. Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет. Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Мамо, перевір, будь ласка. Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець у палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути? Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору. Квайт приймай, стрес долай. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Супутникове телебачення Viasat. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Viasat забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом! Щоб не хворіти, холодом гартувались. Квадивітимун для імунітету. І не треба вигадувати. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним, активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Головне – це тромбондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це тромбондарниця. У мене так болить горло, що важко ковтати. У мене тільки починає боліти. Біль у горлі може бути різним. Обери свій Strepsils. Від болю у горлі та запалення Strepsils Intensiv з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Strepsils з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Strepsils. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Розпочався кашель? Pectol One Plющ. Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. Лізак, від болю в горлі тільки так. Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
трупи майже в осаді. Людям потрібна допомога. Я поїду. Алло, ви що робите? Боже! Що з ними буде? Це війна. Мам, алло, ти мене чуєш? Усе буде добре. Я Надія. Дивись найкраще. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров. Ого! У країні двох океанів. Ми в Колумбії, новий сезон, поїхали! Покаже легендарні скарби Ельдорадо. Смарагди валяються під ногами. Екзотичні традиції. Ми застали унікальний момент. Містичні ритуали. Не знаю, чи було таке в світовій історії, мені здається, це вперше. Та небезпечні відкриття. Саме тут заховано скорби самого Пабло Ескобара. Новий сезон. Знятий до початку повномасштабної війни. Світ на виворіт. З Дмитром Комаровим. З 3 березня о 19:30. На 1+1 Україна. Справжні почуття. Розплющу очі. Я лечу. Не розбиваються. Моя наречена. Не тонуть. Айсберг. Ти стрибнеш, я стрибну. І не вмирають. Обіцяй мені, що ти виживеш. Легендарна історія кохання. Обіцяй. Титанік. У неділю о 20:00.